Вітаю! Я колись захищав дисертацію з архітектури. І тоді мій перший опонент з Києва сказав: в Харкові мене приваблюють дві будівлі. Одна – це Держпром, а інша – це Худпром. Держпром – тому що з нього почався стиль конструктивізму, а Худпром – тому що з нього почався стиль українського архітектурного модерну. В художньому житті Харкова другої половини 19-го, початку 20-го сторіччя важливою особистостю була Марія Дмитрівна Раєвська-Іванова, перша жінка-художник Російської імперії. Вона за власним бажанням поїхала навчатися колись до Дрездена, закінчила Дрезденську академію мистецтв, повернулася до Російської імперії, отримала диплом жінки-художника Імператорської академії мистецтв в Петербурзі і повернулася до рідного Харкова, тому що в неї була мрія. Вона хотіла в Харкові відкрити власну приватну художню школу. Але це була така специфічна художня школа. Вона відкрилася в 1869 році. І одразу сказали, що вона має бути школою художньо-промисловою. Тут мають навчатися ще й таким дисциплінам, наприклад, креслення, орнамент, кераміка. І це дуже важливо для нашої з вами історії, тому що на протязі 30 років це була одна із найвідоміших художніх шкіл Півдня. І закінчили такі постаті нашого серіалу, як, скажімо, Олексій Бекетов або Володимир Беклемішев, про якого ми вам розповідали в першій серії нашого серіалу. Наприкінці 19 століття Марія Дмитрівна повністю втратила зір, і вона не могла ані викладати, ані малювати сама. І тоді вона віддає свою приватну школу місту. Робиться це як дар, щоб це була міська художня школа, але в неї була ще одна мрія. Вона хотіла, щоб була наступна можливість продовжити своє навчання художнє саме в Харкові, щоб тут, крім школи, ще й було художнє училище. Доки йшло обговорення статуту майбутнього художнього училища, на допомогу прийшло місто і виділило ділянку землі наприкінці Каплуновської вулиці, зараз це вулиця Мистецтв. Є такий майдан так само звався Каплуновський, і там потрібно було побудувати художнє училище. Будівництво так само фінансувалося частково з міських коштів. Архітектор Михайло Піскунов розробив проєкт. Але знов-таки повторилася історія, про яку ми вам розповідали в Полтаві, Полтавському земстві, коли Сергій Васильківський та Микола Самокіш виступили з ініціативою, що фасади майбутнього художнього училища в Харкові мають виглядати як архітектура українського модерну. Вони це обґрунтовували тим самим, що у художньому училищі будуть готувати митців, і вони мають бачити, що це українське, вперше за все, мистецтво. І був оголошений конкурс на розробку фасадів проєкту художнього училища в місті Харкові. За умовами конкурсу, оформлення фасадів мало бути виконано в українському стилі. На другому етапі конкурсу обговорювалися 4 проєкти архітекторів Шумова, Тракала, Васильова та Жукова. Комісія експертів постановила, що саме проєкт Жукова найкращий серед них, його треба лише доробити і можна починати будівництво. Але почалася така історія, яка за 9 років до того, у 3-му році, почалася ще й у Полтаві, коли обговорювався проєкт Полтавського губернського земства. Гласні міської думи дуже були невпевнені, чи взагалі можна будувати в Харкові якусь будівлю в стилі українського модерну, в українському стилі. Їм хотілося, щоб їх впевнив в цьому який-небудь європейський експерт, який би довів, що взагалі такий стиль існує. І спочатку вони так дуже робко промовляли свої сумніви, а потім їх голос був ще гучніший. Вони казали, що ми розуміємо, якщо б побудували, скажімо, там в готиці, в ренесансі, в бароко, навіть в рококо була така думка, а український стиль – це щось таке незрозуміле і взагалі над нами будуть сміятися. Їм так казалось. Більшу гостроту всієї цієї справи надав гласний міської думи, такий був пан Коренєв, який написав статтю у харківську газету «Утро», де він російською мовою казав наступне. «Я вообще не понимаю, как можно говорить о стиле украинском
или украинского модерна. Я знаю стиль готика, я знаю стиль итальянского возрождения, я знаю стиль барокко или рококо, я знаю стиль империи, стиль ампир. А стиля украинского нет и быть не может. Это все господин Бич-Лубенский на страницах харьковских газет придумал и украинский стиль, и украинскую мову, и украинскую культуру, и украинский народ. И мутит население. А есть стиль украинской хаты, а стиля українського в архітектурі нет. Константин Михайлович Біч-Лубенський був дуже видатним діячем харківської української громади, і це був така літня на той час і нездорова людина. Він відомий був харківський юрист, і він не міг не відреагувати на такий лист. Він написав зворотний лист у цю саму газету «Утро», де він каже: якщо потрібна експертна думка, то я хочу звернути вашу увагу на те, що в Європі існують вчені, які досліджують нашу культуру. І вони визнають як існування англійської архітектури, італійської архітектури, німецької архітектури, так само і української архітектури. І публікації з цього приводу є навіть в Англії. І ця відповідь Біч-Лубенського була настільки аргументовною, настільки емоційною, настільки професійною, що треба було визначатися, бути чи не бути в Харкові художнього училища в українському стилі. Слово було за експертами. Остаточну крапку в цій справі поставив голова комісії експертів, відомий харківський архітектор, професор Віктор Величко, який стверджував, що проект Жукова чудовий, ніякого іншого проекту вони розглядати не будуть, і будувати треба саме у цьому українському стилі, який представив Константин Миколайович Жуков. Крапка. Особлива інтрига полягала в тому, що цей головний опозиціонер цієї думки, пан Коренєв, мешкав у будівлі, яку для нього побудував саме цей архітектор Віктор Величко. Тобто Коренєву мало визначити самому, чи то він мешкає в будинку, який недостатньо авторитетний архітектор для нього побудував, чи цей авторитетний архітектор дійсно такий, і тоді він має признати, що український стиль в архітектурі існує. Так воно і було, і тому саме цей проект Константина Миколайовича Жукова був реалізований і став одним з визначальних, ця будівля стала одною з визначальних споруд стиля українського архітектурного модерну. Так само, як з Полтавським земством, мені важливо намалювати фасад Харківського художнього училища ще й з того боку, дивлячись, що я його закінчував, це моя власна альма-матер. Отже, це для мене якась певна така данина рідному вишу. Мені б хотілося розкрити більш детально задум Константина Жукова в архітектурі цієї будівлі. Наприклад, от форма цього ганку. Вона ясно, мені так здається, представляє те, що було в основі українського архітектурного модерну, оскільки це фактично дерев'яна народна архітектура, яка була перенесена в муровану архітектуру. Якщо подивитися на форму цього трапецевідного входу, то це ж зроблено з дерева, але насправді це складено з каміння, яке імітує оцей зруб, складений з дерева. Або, наприклад, оці заломи, пояси, які по всьому периметру охватують буцімто будівлю, так само притаманний для карпатської архітектури прийому. Взагалі оцей вигляд, коли праворуч смерека, ліворуч фасад будівлі, якщо подивитися, як майже гілки смереки торкаються фасаду, це суто такий карпатський або західноукраїнський взагалі вигляд. І численні деталі, численні елементи, оформлення вікон і віконних отворів, елементи орнаменталістики, або ці два майолікових декоративних панно, ліворуч на цьому декоративному панно дата 1796 рік, це коли школа перестала бути приватною, стала міською, а праворуч 1912 рік, коли було засновано художнє училище. І численні елементи декоративних цих поліхромних орнаментів, які представляють світ українського декоративного ужиткового мистецтва і взагалі української орнаменталістики. В основі цих орнаментів рослинні мотиви, але все ж таки це вже не Кричевський, це трішки інший орнаментальний стрій, який оздоблює фасад і робить його таким яскравим і чудовим.
Проект Жукова переміг. І за умовами конкурсу, так само, як це було у Полтаві, архітектор мав переїхати до Харкова, щоб наглядати за тим, як буде йти будівництво. Жуков приїхав до Харкова і не лише наглядав за будівництвом, а й став викладати у цьому самому художньому училищі архітектуру. Викладав він дуже тривалий час. Він створив шедевр українського архітектурного модерну. Не будинок, а казка. Для мене особисто, оскільки я 25 років пов'язаний з цією будівлею і навчався тут, і викладав тут весь цей час. Для мене це дуже особиста історія, тому що саме його зовнішній вигляд колись мене приманив, збудив в мене мрію навчатися і мати до цієї будівлі справу. Жуков викладав архітектуру і, до речі, архітектуру українського архітектурного модерна, але ця історія мала і трагічні наслідки. Жуков викладав спочатку в художньому училищі, потім за радянські часи це називалось художній технікум, тут так само був архітектурний факультет. Потім художній інститут, весь час Жуков викладав саме тут, у художньому інституті. За цей час він створив численні проєкти у архітектурному модерні, українському модерні. І ці переважно об'єкти були розташовані в Овчанському повіті Харківської губернії. На жаль, вони не збереглися, вони зникли, були зруйновані під час війни. У 1938 році його відомого професора, відомого архітектора, одного з таких поважних постатей взагалі української спілки архітекторів, викликав до себе ректор цього вишу, художнього інституту, і запропонував йому відмовитися від своїх українських націоналістичних поглядів, сказати, що не було аніякого українського архітектурного модерну. Жуков відмовився від цієї пропозиції. Він сказав, що головне, що він створив, це саме, по-перше, цю будівлю, яка є зразцем українського архітектурного модерну, і взагалі цей стиль. Його звільнили з художнього інституту без грошей. Він фактично був приречений без грошей вмерти від голоду. Але в нього був дуже добрий товариш, друг. Це Олексій Бекетов, який пристроїв Жукова до архітектурної бібліотеки спілки архітекторів в Харкові. І він видавав книжки архітекторам. Гроші там були дуже маленькі, але головне, що потрібно було Константину Миколайовичу, це те, що він міг спілкуватися з тим, з ким він бачився у цій спілці архітекторів, своїми колегами та учнями. Його зарізали 7 березня 40-го року тут, біля художнього інституту, в трамваї. Його прийняли за баріна. Він виглядав дуже так авторитетно, був літня людина з сивою бородою, в нього був пристойний одяг. І вирішили ці грабіжники, що можна чимось поживитися. Коли його обшукали, нічого не знайшли. Так трагічно загинув одна з головних постатей українського архітектурного модерну. Я задав собі питання, чому ми про цей будинок так багато говоримо? Чому ми його виділяємо серед інших харківських прикладів українського архітектурного модерну? Чому він такий особливий, яскравий? І в мене є відповідь на це питання, але це дуже особиста відповідь. Коли мені було 15 років, я вперше раз опинився на цієї вулиці. Вона тоді називалася Червоно-Прапорна вулиця, і вперше побачив цей будинок. Тоді я навчався у фізико-математичному ліцеї, мав обрати якось свій подальший шлях, але я мріяв стати не математиком, не фізиком, а саме художником. І коли я побачив всі ці орнаменти, цей ганок, цей дах, цю вежу, цю казку, для мене це був чи то палац, чи то замок якийсь, чи якась фортеця мистецтва. Для мене цілий світ відкрився, світ такого мною вигаданого мистецтва майбутнього. І я захотів опинитися тут, в цих стінах. Я хотів навчатися саме в цьому будинку. Не тому, що я хотів бути художником, а тому, що мені захотілося опинитися тут, всередині, бути серед всього цього. І мені здається, це і є реалізація ідей Васильківського, Самокіша та Жукова, які хотіли, щоб будинок художнього училища виглядав не казенно, а щоб воно виглядало як світ казковий українського модерну.